про відпочинок. Він літній, він незабутній і він завжди повинен бути на позитиві. Тож, сьогодні у нашій студії Геннадій Бересток, фахівець з відпочинку водними видами транспорту. Геннадій побував у багатьох країнах. І Геннадій користується такими незвичними засобами, як водний транспорт, ну, такий як байдарка, такий як водний велосипед. Ну і взагалі він сьогодні до нашої студії приніс ось таку красу, несподіванку. Ми побачимо дуже багато таких чудернацьких, загадкових таких от речей, яких немає більше ніде. Доброго дня, пане Геннадію. Ну що, сьогодні ми вже маємо змогу побачити оцю всю красу. Я не знаю, як це називається, ось такі схожі на кокоси. Я не знаю, що це за... Це кокос. Ми привикли, що в магазині кокосовий орешек, як з кулачок, він знаходиться тут, от внутрі. Це я привіз з Сейшельських островів, а це от з Куби. Це справжні кокоси, так? А чим вони відрізняються? Я дивлюсь, що тут він з хвостиком навіть. І так дуже можна обережно подивитися на нього, бо це вже, знаєте, так, як трофей з вашої подорожі. Купра, яка обволакує сам орешек, а сам орешек внутрі. Так береш мачете, так от збиваєш це все, і потім там п'єш кокосове молоко. Його так можна збити зверху, а потім відкрити, і там молоко буде. Так, кокосове молочко. Воно там ще є, воно не висохло. Так, ну трошки так щось да, там булькає, щось, да. Щось а йому вже года два. За два роки не встиг кокос навіть висохнути. Морем вони путешествують, і коли знаходять пресну воду, где-то прибивають к берегу, він проростає. Так, тобто він ще може, якщо його посадити. Клімат міняється, посажу на дачі. Дуже класні такі ви привозите з собою трофеї. Є тут мушлі такі величезні, ось такий кокос. Да. Це насправді дуже добре, що ми маємо можливість побачити щось те, чого немає у нас ніде. І якщо люди їдуть з вами, то, мабуть, вони вже розуміють, що вони можуть побачити і ось таку всю красу. Да, і привезти з собою теж. І привезти з собою. А як тоді через кордон ви все це перевозите? Ну, смотрите, от эту ракушку, конечно, з Куби вивозити нельзя. Тобто для того, щоб таких от привезти несколько штучок, я брав катамаран із Куби і йшов прямо в Європу. З Європи їх можна привезти домой вже можна. Так, тобто катамараном можна. Інакше ніяк. Це була контрабанда, несколько десяток штук, я їх привез всі в Європу, виловили їх на островах Кайо-Ларго. Всі з'їли, от ці мушлі, і привіз домой. Це вони великі були, ви їх смажили, чи що ви з ними робили? Ні, це спочатку отварювали, слухаємо салатик. А, салат. Дуже смакує. Ви що там вийшли з катамарану, так? Так, це великий круїзний катамаран був. 46 футів, і на ньому якраз переходили в Європу. Там, я собі не уявляю, як можна так взагалі такими водними видами транспорту подорожувати. І ви побували на різних островах, так? Привезли звідти ось все це, не тільки це, я так розумію, так? Ну, да. Взагалі подорожували і мали настрій, мали можливість спілкуватися з тими людьми, які живуть на цих островах, дивились на природу. Чи бували такі випадки, ну, цікаві, можливо, які вас потім довго ще бентежили? Звісно, звісно. Коли приходиш в такі місця, знаєш, куди прийти, що можна побачити. Іноді природа дарить такий подарок или от за те, що ти таки сумів добратися, да, кому ти подарив. От коли були на Віргінських островах, на остров Норд, де база була піратів, то там є така виходи таких глечерних всяких гротов і все. І ми коли прийшли туди, бачу, в прошлий раз було зовсім мало пеліканів, а в цей раз така феєрія твориться, там сотні пеліканів пригають в воду. Так? Ну, мы там поставили катамаран в лагуне, где еще несколько десятков стоит. После известного шторма Сан-Хосе там их было сотни. Сейчас, конечно, поменьшил флот на Виргинских островах. И когда мы подплыли уже на шлюпки, на динги, начали купаться, такое уникальное зрелище, конечно, подарила природа, как в Discovery. Миллионы мальков, снитков, такие как сантиметров 10-12, такие мальки, их миллионы, так? И снизу такая громадная красивая рыба, тарпон, она их подгоняет, а барракуду не дает охотиться, сами охотятся такой. А сверху десятки пеликанов прыгают туда-сюда. Оказывается, людям можно плавать туда, пеликан он не глупый, он человека не метит, он метит в рыбу туда. И мы тут часами, 4 часа, вот
полдня ми знаходимо. Та ви все це, це ж треба побачити це вживу. Да. Ну, я думаю, що... І розумієш, що це був подарок. В таких подорожах, да. Так. Це вже потім, коли ти розумієш, скільки тобі природа подарувала емоцій, вражень, ти можеш побачити це своїми очима, це просто незабутньо. А насправді, мабуть, коли відправляєшся у подорож на таких, от на катамарані, наприклад, то можна очікувати на різні неприємності. Може бути і шторм, можуть бути високі дуже хвилі, може бути непогода. Що найбільше спіткало такі неприємності, які, може, були невдачі в тому шляху, який ви для себе обрали, із останніх? Невдач не було. Не було? Не було. Ви просто все готуєтесь нормально. Ретельно? Конечно, готуємося, да. А якщо виникає якась ситуація, ну, чуть більш напряжена, скажімо, ЧП не случилось ні разу, да, а більш напряжена, треба бути к ней готовим. Надо, говориться, знати, наверное, матеріальну часть, все так. Знати себе, людей. Ну, наприклад, от ви розумієте, що ну все, зараз потоп, ви потонете усі. Та зачем тонуть? Не надо тонуть ніколи. Ні, ну, якщо людина, наприклад, не вміє плавати, треба ж все одно готуватися. Спажилети завжди є, да, спажилети. Є, є у вас жилет, ви спокійні, знаєте, що все буде добре. І, ну, не знаю, можливо, там якісь є незвідані риби, чи ви бачите, що щось там відбувається таке. Ви зупиняєтесь, призупиняєтесь, виходите на берег, чи як, чи продовжуєте подорож свою? Ну, есть маршрут, и маршрут я прорабатываю, бывает, несколько месяцев, согласовываю с линией экипажа, набираю экипаж и готовлю не просто какой-то там поход, а целые экспедиции по 2,5-3 месяца. Так? Угу. Это было на больших чартерных катамаранах, которые я перегонял ну, через Атлантику. Ну, мы бачимо, как вы готуетесь, да. Як ви вже, це вже початок подорожі, мы бачимо, что это поездка. Розкажіть трошки детальніше про це місце унікальне. Да, это уникальный, конечно, ландшафт в мире. Это Сейшельские острова, и на них... На парусных надувных катамаранах Даки-19 мы провели там, ну, уже я, наверное, провел несколько месяцев. У меня там было 5-7 групп разных, в разные маршруты. И даже местные говорят, Геннадий, вы, наверное, эти острова уже лучше нас знаете. Да. Ну, так оно и есть. Я уже заходил в такие места, даже местным показывал, как это все делается. Вот мы собираем такой надувной катамаран, его будем модернизировать и готовиться к, скажем, такому веховому событию. Мы хотим... В мире порядка 80-100 морей. Вот даже в Средиземном море, это же Средиземное море собирательное значение, а в нем есть Мраморное море, Тиренское, Эгейское, море Альбаран, все. И вот эти все моря мы хотим посетить. Это у нас программа на много лет, и с инициативной группой с друзьями мы ее будем осуществлять. Буквально через 3 недели, 1 августа, я її презентую. Мене аж, знаєте, мене аж просто, мені аж моторошно. Ви як сказали, що ви хочете пройти усі моря і будете збирати групу, ну це насправді, мабуть, повинно бути дійство. І дійство таке серйозне, коли люди мають можливість підготуватися і бути готовим до різних і труднощів, і, можливо, до невдачі, не тільки до позитиву. Бо насправді треба готуватись до кращого, а розуміти, що буде добре, так? Ну, великих труднощів ми не обіцяємо. Буде небольшое стеснение, как небольшой капсуле на катамаране, это маленькая среда обитания, но оно позволяет зато, чем интересен катамаран, он имеет мобильность, мы можем перевести в любую точку мира, но сейчас мы сделаем по-другому, мы прямо с Киева, с пляжа центрального Оболонь будем стартовать, то есть там будет у нас презентация, и у нас несколько катамаранов пойдут. То есть веховые места. А сколько катамаранов планируется? Основных будет 2 катамарана, а так группа поддержки по Украине, по Днепру пройдет вместе с нами несколько катамаранов. Мы планируем числа 5 быть в Черкасах, потом числа где-то 10-8 договоримся с Синтозой быть в Днепре. И тут будет, это приглашаем и вас тоже с каналом, чтобы вы сняли все и прошли дуже какую-то часть Вехового пути. 14-го будет Херсон, и там начнем оформление в пограничников, будем ходить Тендерово, Кимбургская коса, и потом пойдем на Одессу. А уже с Одессы после Дня независимости мы стартуем в сторону Турції і пішло. Ерзурум, Стамбул і підемо на юг Турції. Це, мабуть, ну, я так розумію, що треба підготувати усе. Треба мати харчі якісь на перший час, поки ви в катамарані. Ти в супермаркет сходимо, купимо необхідне. Вийшли, купили нам, да. І все, конечно, і попили. Да. Ага, ось як. Якщо прийдемо в Турцію, теж підемо в супермаркет. Так, зрозуміло. Тобто це в день ви плаваєте, а вночі чи як? Чи як ви розділяєте взагалі подорож? Коли будемо йти вдоль побережжя Чорного моря, вже южного побережжя Чорного моря, так? Мы, конечно, будем останавливаться где-то в пляжах,
бухтах закрытых, да. Но у нас будут и открытые переходы. Все-таки до Турции ни много ни мало. Так, досить. 650 кілометрів, звичайно. Да, 300 миль будемо йти несколько днів. Дивимось, да. Зараз ми такі чудові пейзажі, чудові краєвиди, дуже класно все це виглядає. Це не Турція, це Сейшельські острови. Звичайно, так, да. Ми всі розуміємо, що це не наше побережжя, да. Що тут така лазурна вода, тут берег такий гарний. І подивіться, які сходи Сократи. І заходи чарівні сонця. Дуже. Неймовірні. Як потім ви, куди ви виходите? Чи ви десь ночуєте в готелях? Чи все це на катамарані? У нас з собою, звісно, є мобільні палатки, але якщо на катамарані небольшая благоустроєна порядка на передній трамплині катамарана. Тобто там нормально поміщається 3-4 чоловіка, і вахтіний, звісно, несе вахту ззаді. У нас спеціально оборудоване сидіння ззаді, для того, щоб так от удобно, комфортно сидіти, созерцати і в той же час управляти катамараном. Ага, так, і це виходить, що ви можете пересуватися ним, вода весь час з вами? Ні, вода під нами. Чи вода під вами? Вода полметра під нами. Ага. С чем сравнить можно такой катамаран с большим круизным катамараном или яхтой, где есть комфортабельные каюты, душ, туалет, все такое. Конечно, у нас все минимально приспособлено, но оно тоже есть. Маленький камбуз там, благоустройство все, палаточка есть такое. Но это все равно, что человек путешествует на комфортабельном автобусе, едет вдоль красивого леса там, или горы, они все смотрят с окна, и как красиво все такое. А другое дело, ты пешком ходишь или на велосипеде проезжаешь по всем этим тропам и ощущаешь это все дело. Вот такая разница. Угу. И те люди, которые со мной хотят именно такой образ отдыха или приобщения близость к такой природе. Мне приятно потом от них слышать слова благодарности и даже ощущать, насколько они вот восхищены вот именно таким вот приближением. Потому что я с ними ходил и на катамаранах, и на яхтах больших, и также же хотел и на этом маленьком катамаране по разным местам. И есть чем сравнить. То есть эти люди говорят, да, мы говорит, уважаем такой отдых, спокойный, хорошо, и на большой яхте. Там, представьте, яхта 20 метров, 5-6 кают, на ней все такое, все включено на такой громадной яхте. Два холодильника, громадная плита, все. И на маленьком катамаранчике, который приспособлен из-за своей конструкции, из-за того, что все элементы сделаны из современных материалов, его легкость, то есть максимально используем его, скажем, минимальную обитаемость и его приспособленность к таким вот всяким, чтобы можно было зайти в любую шхеру, над любыми гротами. Все. Я помню, как-то вдоль берегов Днестровского лимана находился шторм, и надо было пристать к берегу. И мне пришлось почти километр идти по всем сетям. Я поднял все, что можно, отрабатывали рули, все время так скакали, и по всем сетям за 5 минут и на берег. Да. То есть из-за того, что у него малая осадка, он позволяет делать очень многое. Насправді, мы видим, что вы были не только в теплых частинах, так, а еще и в холодные места тоже. Мне повезло увидеть уникальные места, это Гренландия, и в один день в августе есть всего лишь один месяц лета в Гренландии, вышло солнце и громадный айсберг высотой 70 метров, и от солнца с него падал водопад. Соответственно, от солнца была радуга. И это неимоверное видовище, да, красиво, это очень гарно. Да. И так никогда не побачишь. У вас, мабуть, очень много есть материалу, когда вы снимаете все это, так? Но то, что можно побачить очима и зафиксировать это в памяти, это, мабуть, незабутнее впечатление. Это да, краще, это остается на всю жизнь. Да. Ніж ты можешь сделать фото. Ну, вот мы видим, наскільки це гарно все відбувається, і як ви долаєте, мужньо долаєте і холод, і ось тут прапор український поставили там. Ну, я думаю, що кожна подорож, вона чимось відрізняється, вона особлива. Яка подорож для вас має найбільше значення? От з якої подорожі ви винесли найбільше, можливо, там позитиву, радощів, якихось емоцій таких? Ну, наверное, те, которые масштабные экспедиции, где-то по 2-3 месяца, когда видишь калейдоскоп, там 2-3 десятка стран, и есть чем сравнить. И когда некоторые люди со мной тоже проходят, говорят, хена, вся жизнь пронеслась, уложилась в 3 месяца, каждый год или два существовал, да. Есть чем сравнить, да. Ну, а самое лучшее путешествие, наверное, предыдущее будет.
А, тобто кожного разу ждешь, да, ви чекаєте, да, цієї подорожі і розумієте, що вона може теж принести незабутні враження. А, ось так, коли пливеш, а тут я бачу, що можна маленькі поранитись, айсберги, можливо. Да, да, так. Ну нічого, ми їх відталкуємо і між ними проходимо. Це був самый северный громадный фьорд мира, Норд-Вест фьорд, это север Гренландии. И, надеюсь, еще не раз мы повторим туда заезды. Звичайно. Але влітку краще, так? Да, там лето только август. Угу. Бо в інший час, то, мабуть, будуть інші враження і треба брати інший транспорт. Так? Ну, да. Бо не прийдете. З приводу ось того, що ви принесли з собою, ми бачимо, що це сіль. Звідки вона? Это сіль з озера Тюз, который находится в Турции. Любая веточка, когда попадает, вот видно даже веточку, попадает в озеро, буквально через несколько недель обрастает ветер и соль ее поливает, и обрастает такими удивительными кристаллами соли, да. Слушайте, ну просто да, неимоверно. Бывают вот такие шарики находятся. Этот шарик мне пришлось сбивать ногами, ну где-то минут 10, пока не удалось его привезти. Очень крепкая соль. Дуже гарна і так, знаєте, виглядає як, ну, якась прикраса, не знаю, справді дивуєшся, як природа могла створити такі от шедеври, дуже гарні. Так, це сіль. А зараз ми ще побачимо такі мушлі великі. Да, про одну Сейшельських островів розповіли, тепер про іншу. Це, звісно, подарок такий. Іду на отливі, лежить. Уже и не было даже моллюска там, вот такое лежит. Это, считаю, что подарок. Звичайно. Больше таких, к сожалению, не видел. 7 раз там был, но ни разу так удалось такое увидеть. Дуже гарно. Ну, взагалі, мушлі завжди хочеться привезти з будь-якої подорожі, з будь-якого моря, де б не бували. А, дівчата особливо дуже люблять, їм хочеться привезти, не знаю, там, якщо була б можливість причеп з машиною, то привезли б, мабуть. Так? А якщо такі є величезні мушлі, то це, мабуть, тільки в тих місцях можна їх побачити. Ось такі теж білі, такі просто неймовірні. Ніжні, тендітні, мушлі. Це звідки вони? Острова Кайо-Хардіни, острова Королеви їх називають, архіпелаг Королеви, на югі Куби. И таких там на острове лежит десятки, то вибираєш, ну, найбільш такою, красиво все таке. І безлюдні пляжі, все. Ви так розповідаєте, знаєте, хочеться вже собі уявити, і не просто уявити, а ще там і побувати. Так, а наскільки, скажіть, будь ласка, зараз складно це зробити, і чи кожна людина, яка хоча б раз в житті хотіла би отримати такі враження, чи може вона це зробити, як саме готуватися треба? Чи потрібно мати багато грошей, бо кажуть, що без грошей, ну, я маю на увазі, там, без якоїсь суми такої великої, ти не можеш поїхати. Чи це міф? Чи насправді такі є? Ну, звісно, основна стоїмость – це перельот. Перельот, наприклад, на Кубу, или на Ямайку, там, или Домініканську республіку займає, ну, 50-60% походу. Остальное уже, говорится, мы договариваемся, катамаран большой, хватает места, все. Угу. Тобто місця всім вистачить, да, харчування якось там буде, так? А да, якщо... Это вполне осязаемые деньги. Да. Тобто, в принципі, можна. Да. Немає такого, щоб от люди казали, що ну все, це тільки можуть собі дозволити там дуже багаті люди, а так, в принципі, середньостатистичний українець, він може дозволити собі таку подорож. Ну, хоча б раз, можливо, на 5 років. Такое ощущение, що мільйонери отдыхают в отелі, они это все радости лишены. Они, выезжая с охраной, вот когда я видел, выезжает, например, где-нибудь, привозит какой-то босса, охрана бегает вокруг него, и он там локально на пляже находится, я понимаю, что он в чем-то уже ограничен. Он не ходит ни туда, ни к водопаду, ни в пещеру, ничего, потому что он занят своей охраной. А мы, ну, для меня доставляет большую радость или душевную реализацию, когда я вижу, как людям досталось вот это приобщение к природе, они получали эти громадные эмоции. И я, наверное, так вот и стараюсь им это больше доставить эмоции. Ну, вы просто дуже світла людина, така сонячна. Вам, мабуть, просто вже вдалося так від природи от бути таким. І ви, мабуть, без того, що не зможете дарувати людям, не зможете жити, так? Це ваше життя вже. Пане Геннадію, а скажіть, ось змії такі ядовиті, якісь рослини небезпечні, все ж це теж може зустрітися. А чи ви готові зустріти ось таку
таку небезпеку і одразу надати допомогу? Чи, можливо, там є аптечка там десь на катамаране, чи що? Ну, чи бували такі випадки? Звісно, аптечка є завжди на катамаране, і завжди можна уберечься. Ну, чесно говоря, у мене зі всіми тим от підписан якийсь пакт, ані нападіння, ані стараюсь не нападати. І навіть якщо бачу там гадюку там, або що, неізвісно, ну, веслом там, або палкою подальше її відбросив, не даль навіть, не приближаюся к ней. Ну, к сожалению, на Сейшелах меня один раз укусила скалопендра сейшельская. Ничего раза два себе. Больше, чем наша тарханкутская. Ну, пришлось терпеть. Жгла нога, ну, где-то день точно. А вы звернулись по допомогу? Ну, пока я пришел там, проконсультироваться со мной, уже и опухоль сошла, и все сошло. Так ага. Что, да. Надо вы счастлива людина. Пить водичку, да, двигаться, и все проходит. Все пройде саме по собі. Ну що ж, пане Геннадію, я вам бажаю вдало дістатися тієї мрії, яку ви вже запланували цього року. Хочеться, щоб все справдилося так, як вам забажалося, і так, як вам хочеться, і щоб та команда, яка з вами була, вона була завжди з підтримкою, щоб люди отримали і задоволення, і позитив, і радощі, і насправді, щоб така подорож для вас сталася видовищною, такою, яку вы еще не отримували. Так и будет. Приглашаю ваш канал и вас лично на катамаран. Здесь, в Днепре, я думаю, интервью возьмем прямо на катамаран. Я показываю буду каждую деталь, как она работает, как живется, как мы будем решать на катамаран. Дуже дякуємо вам. Ми так сподіваємося, що все вийде. Ну і раді бачити вас вже після подорожі, розкажете, як же все пройшло. Хорошо. Ну а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.